Новорічна ніч у місті в криміногенному сенсі пройшла більш спокійно, ніж очікувалось. Усього за першу добу року зафіксовано на 25% менше звернень громадян до органів внутрішніх справ, ніж зазвичай. Количество обращений граждан резко уменьшилось, если мы в среднем фиксируем более 250-270 в среднем в сутки информации и сообщений граждан, то в новогоднюю ночь, 31 декабря, 1 января, было зафиксировано 190 обращений граждан в органы внутренних дел. Наибольшее количество обращений было зафиксировано на территории Жовтневого района, это 42 информации зарегистрировано, и на территории Саксанского района 31 информация. Как правило, информации были связаны с обращением граждан по фактам краж. Криворізькі правоохоронці посилено готувалися до несіння служби під час новорічних свят. На вулицях міста чергувало більше 300 співробітників міліції. Задача ставила, щоб не затримувати нікого, якби вже особо таких, які там зовсім не реагують на замечання сотрудників міліції. Ну таких, слава Богу, так, в новогодню ночь ми нікого не затримували. Були случаї, дуже багато, звісно, було в нетрезвому стані, оказували допомогу, там доставили, якщо там близько живе, садили в автопатруль, доставляли к місту проживання, або там доставляли к скоростному трамваю, к остановкам общественного транспорта, щоб люди вже могли сісти, добратися. Тобто люди були, ну, розуміли, що сотрудники на службі і адекватно реагували. Новорічні свята продовжуються, тож і бажаючих відсвяткувати їх яскраво і неповторно серед городян не менше. Новогодні праздники, як правило, сопутствують це употреблення спиртних напитків, применення піротехнічних средств. В першу чергу хочу обратитися до жителям нашого міста, що і предупредити, що за применення піротехнічних средств є адміністративна відповідальність. Употреблення спиртних напитків і розпиття спиртних напитків теж є адміністративна відповідальність. Теж хочу предупредити граждан нашого міста, розпиття спиртних напитків в общественних містах запрещено, тому, будь ласка, там вдома, в кругу сім'ї употребили, якщо вже сильно употребили, на вулиці нежелательно не виходити. В цей період необхідно бути обачнішими та більш уважними, аби нічого не затьмарило святкового настрою.